Доброго дня! Запрошую на заняття з розвитку мовлення. Лялька Оленка збирається на свято, але не може обрати вбрання. Давайте ми їй допоможемо обрати сукню. Це сукня. Вона червоного кольору. У неї є рукава, комірець, пасок. Сукню можна надягати влітку, восени, навесні, взимку. Взимку поверх сукні надягають шубу. Її носять дівчатка і жінки. Ось така гарна сукня нашої ляльки Оленки. Вона задоволена. На цьому наше заняття закінчується. До наступної зустрічі!